Центр Бахмута, міська рада, романтична алея сердець, будинок культури, все довкола знищене, чорне та вигоріле вщент. Здавалося, тут уже немає чому горіти, але сюди щодня летять російські міни та снаряди, наче окупанти намагаються вразити поранене місто в самісіньке серце. Це було місяць тому, коли в центр Бахмута ще можна було проїхати. Відтоді у місті, де битва точиться за кожну вулицю, багато чого змінилося. Ні, не так. Змінилося все. Найперше у Забахмутці, частині населеного пункту за річкою, де ще місяць тому оборону тримали прикордонники Збройні сили та Нацгвардія. Це приватна забудова по той бік річки. Це район, який називається Забахмутка. Саме там точаться найкривавіші та найжорстокіші контактні бої. Саме там дистанція між позиціями може скорочуватися до десятків метрів. Умовно, коли в одному будинку тримають оборону захисники, а в іншому по сусідству засіли вагнерівці. Нині ця частина Бахмута під повним контролем окупантів, вагнерівців та повітряно-десантних військ Росії, яких кинули на допомогу найманцям. Але щоб оголосити цю піррову перемогу, яку росіяни довго смакували у своїх ЗМІ, за 9 місяців безперервних штурмів міста Кремль поклав під та в самому Бахмуті тисячі ув'язнених, мобілізованих, кадрових. І не шкодує розхідний матеріал і нині. Відбувається оборона Бахмуту, не допускаємо проходу ворога в глибину Бахмута та не пропускаємо його заняття більш вигідних рубежів та заняття висот. Він уже, в принципі, в'язався в бій в населеному пункті, ведеться бій в урбанізованій місцевості, але поки до багатоповерхівок не допустили з нашого боку. Ми ведемо бій в більш такому частному секторі. Бої з ворогом тяжко, але поки справляємося. На в'їзді в місто з боку Костянтинівки однієї з двох доріг, від якої сили оборони посилено відганяють ворога, автівки, які прориваються, вже не зустрічає МіГ-17. Літак-символ встановлений як пам'ять про курсантів Бахмутського аероклубу, які брали участь у Другій світовій війні. Останні місяці цей постамент був загорнутий у патріотичні синьо-жовті та червоно-чорні кольори. Можливо, саме це роздратувало окупантів. Нині немає ні літака, ні постамента, лише руїни. Те, на що місто вже 9 місяців перетворюють росіяни. Стрілецькі бої, які ще місяць тому були чути в околицях та приватному секторі Забахмутки, нині ведуться всередині міста. Росіяни атакують Бахмут з трьох боків – півночі, півдня та сходу, задіявши в цих атаках всі можливі потужності, повідомило командування сухопутних військ. Ситуація важка, але сили оборони тримають Бахмут і тримаються в ньому, щоденно виснажуючи та зменшуючи кількість російських військ. Що ця тактика дієва, нещодавно підтвердив кухар Путіна. Керівник приватно-військової компанії Євген Пригожин поскаржився, що найкращі штурмові загони Вагнера українські сили вже перемолотили. І такими темпами, мовляв, йому невдовзі командувати буде ніким. Наступ вагнерівців у Бахмуті майже досяг кульмінації, підкреслює Американський інститут вивчення війни. Армата! Постріл! Перший пристрілочний, другий відкоригований, третій уціль. Старенька Д-30 калібр 122 мм успішно мінуснула автівку з окупантами. Можливо, тими самими вагнерівцями, які посилено наступають на поранене місто. Маскування укриття. Дали ціль, пустили один снаряд, нас аеророзвідка коректувала, дали коректуру, потім другим снарядом запустили, третій снаряд було пряме попадання в ціль. Там був УАЗик з піхотою, приблизно від 2 до 5 чоловік, там в ній всередині було пряме попадання. УАЗіка немає? Немає. Артилерійські дуелі тут – звичне явище. Сюди, під Бахмут, сили оборони стягнули чимало артилерії, як радянських зразків на кшталт цієї Д-30, так і західних артсистем. Боги війни допомагають штурмовикам йти вперед, а піхоті триматися в окопах, коли ворог атакує. І хоча російська арта тут працює не менш потужно, а снарядів у росіян все ще не бракує, нинішня ситуація кардинально відрізняється від тієї, яка була влітку 2022-го, кажуть артилеристи, коли окупантам вдалося взяти Рубіжне, а потім і Сєвєродонецьк та Лисичанськ.
побільшало, артилерія набагато побільшала. Якщо порівнювати з Лисичанським, Сєвєродонецьким, Рубіжним, побільшало багато, набагато і набагато інтенсивніше працює, і набагато більше злагодженіше стало з аеророзвитку. Тобто, бо тому що протягом роботи, протягом цього всього часу, який проходив у нас, як ми воювали в цей період, і ми також так же само при стрільбах навчалися. Так же само всі навчалися, так само і вони це все. Тобто набули досвіду і зараз набагато краще працюємо. Це різні, але водночас і схожі ситуації, як і в Рубіжному та Лисичанську, де точилися не менш запеклі бої. В Бахмуті сили оборони виснажують ворога. Окупанти спалюють тут свої найкращі резерви, і навіть якщо місто зрештою доведеться покинути, йти далі в наступ росіяни не зможуть, прогнозують аналітики Американського інституту війни. Не буде ким та чим. За оцінками НАТО, співвідношення втрат на Бахмутському напрямку 1 до 5. На одного загиблого українця припадає 5 ліквідованих окупантів. Щодня росіяни втрачають у боях до 1500 солдатів. І більшість цих втрат – це втрати у Бахмуті. Всі поля дійсно всіяні, особливо на Бахмутському напрямку. Бували моменти, коли в день нам приходилося знищувати 30 і 50 більше російських військових, і це ураховуючи тільки нашу групу. Ось. Але потрібно розуміти, що населення Росії значно більше, ніж населення України. Відповідно, їм значно легше поповнити свої ряди, особливо з тією пропагандою, яка є в них. За останній місяць тактика росіян на цій ділянці фронту відчутно змінилася, кажуть розвідники бригади швидкого реагування. Так, окупанти все ще кидають на штурми так звані м'ясні підрозділи, щоб за їх допомогою виявити вогневі позиції армійців. Але слідом за ними, а часом і замість них, позиції сил оборони атакують підготовлені штурмовики-найманці. Вони почали працювати дуже розумно, вони почали працювати дуже грамотно. І піхота штурмує з надзвичайною силою. Бувало таке, що на одну позицію в день йшло 22 штурми. І це просто нереально тисне як на моральний, так і на психологічний стан бійців. Ситуація погіршується і, на жаль, надзвичайно швидко. Настільки швидко, що інколи ми самі не очікуємо тих проривів. І треба розуміти, що найгірше, що відбувається зараз, як я вважаю, в Україні, це знецінення ворога. Тому що цивільні люди чомусь вважають, що ми воюємо з якимись там голими чортами, які не вміють нічого робити. Але дивитися на реальність, ми маємо великі втрати. І в деяких випадках змушені відступати. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що цей відступ, він є вимушений і він є вигідний для нас, для того, щоб зберегти особовий склад. Ситуацію погіршує те, що всі дороги, які ведуть до Бахмута, нині під вогневим контролем росіян. Окупанти, наступаючи з півночі та півдня, дістають артилерією вже й до Часового Яру, населеного пункту за 12 кілометрів від міста фортеці. День за днем, перетворюючи його на руїни та пустку. Повзучий наступ окупантів з півночі практично унеможливив добирання в Бахмут шляхом, яким ще донедавна заїжджали в місто. Нині ця дорога життя стала дорогою смерті. Уздовж всього шляху багато підбитої, згорілої та покинутої техніки. Відтак нині найперше завдання українських штурмовиків – відтіснити окупантів від іншого шляху – Костянтинівка-Бахмут, щоб залишити можливість завозити у місто їжу, воду, боєприпаси для тих захисників, які, попри все, залишаються у розбитому населеному пункті. Тримати оборону. Тепер напряму поїхати до Бахмута є неможливим, так? Відповідно, будь-які резерви, будь-яка підтримка, будь-яка логістика триває значно довше. А все, що триває довше, погіршує ситуацію на фронті. Ситуація на фронті дуже змінюється. Ворог змінює тактику. В загальному раніше вони наступали великою кількістю. Вони зараз наступають малими тактичними групами. Переважно вони вже не ростом, а вони повзають, підповзають, використовують погоду, погодні умови для того, щоб ближче до наших позицій передвинутися. Повзуть, вони можуть повзти цілий день, вони використовують обманки, такі як нори роблять, із нор вони вилазять, риють 3-5 нор, дистанція між норами, із нор вилазять в різні кількості людей. І все ж, попри важку ситуацію довкола міста, керівництво країни вирішило обороняти Бахмут. Відповідне рішення ухвалили на засіданні ставки Верховного головнокомандувача 14 березня. Ще більш принциповим розбите місто стало і для росіян, які нещодавно намагалися наступати одразу на двох напрямках – в районі Кремінної на Луганщині та Вугледара на Донеччині. Але і там, з тріском провалилися.
Більше того, під Вугледаром на московитів чекала ганьба. Сили оборони фактично знищили 155-ту бригаду російських морпіхів. Та в один із днів підбили одночасно більше 30 одиниць бронетехніки окупантів. На фоні цих реальних на полі бою, а відтак і інформаційних поразок, Бахмут став для Кремля ціллю номер один, щоб реабілітуватися за нищівні поразки. Відтак останні кілька місяців росіяни підтягнули під місто нові резерви і посилили найманців повітряно-десантними військами та бронетехнікою. На нашу лінію зайшли кадрові військові з Підмосков'я. Це професійні, скажімо так, воєнні, військові, які знають, розуміються на тактиці, розуміються на стратегії, розуміються на озброєнні, коли що як застосовувати і так далі. Зараз ми бачимо, що у них знову проходить ротація, були якісь військові ЛДНР, і зараз знову повернулося ЧВК, але це не те ЧВК, як було раніше, це дійсно професійний. Солдати, дуже професійні солдати, вони діють зараз у складі штурмових груп, формують якісь ДРГ, намагаються проходити вночі між нашими позиціями, завдавати шкоди нашим позиціям і так далі, і так далі. Тобто постійно змінюється, постійно. Постійно змінюється ситуація і в самому місті. Окремі диверсійні групи росіян переходять річку Бахмутку, намагаючись закріпитися у центрі. Поки що безуспішно. Саму Бахмутку, яка ділить місто на дві частини, називають зоною смерті. Сьогодні у нас іде війна, як казав наш комбат Петро Козак, це Перша світова, це окопні війни, це боротьба за кожен кущ, за кожне дерево, за кожне, як кажуть, окоп і так далі. Дуже складні, дуже важкі бої, але ми тримаємо оборону. Бійці бригади швидкого реагування брали участь у боях за Рубіжне, Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Згадуючи ті бої, командир підрозділу Олександр погоджується. Ситуація під Бахмутом дуже нагадує події весни-літа 2022-го. Так само, як і на Луганщині, окупанти найперше намагаються знищити артилерію будівлі у місті Привиді, щоб захисникам не було де і як тримати оборону. Останніми тижнями на окремих ділянках фронту росіяни почали виводити броньовану техніку – танки, БМП, БТРи. Чого раніше тут, в околицях Бахмута, не було. До загонів смерті вагнерівців у битві за Бахмут доєдналися регулярні російські війська. Ми констатуємо і бачимо, що у них набагато збільшилось одиниць важкого озброєння – це і танки, і БМП, і РДМ, і металиги, і так далі, і так далі. Якщо раніше вони це все приховували і намагались вперед кидати піхоту, то зараз вони працюють, воюють більш наполегливо і більш прагматично, скажімо так. Вони не бояться витягувати свою техніку на, як кажуть, в пряму видимість. Дуже класно ховають насправді техніку у смітті. При цьому ти летиш і просто бачиш велику кількість сміття, шиферу, якогось лайна. А якщо дуже довго спостерігати, то звідти виїжджає, умовно, беха. І ти такий, серйозно? Яким чином? Типу, кльово. Ну це насправді нам варто вчитися у ворога теж. І це особливо смс-очка до всіх, хто любить лишати свої автомобілі на якихось відкритих місцевостях, особливо брони, автомобілі і будь-яку іншу техніку. Аеророзвідка росіян так само активно працює на Бахмутському напрямку. Тут у небі постійно висять російські очі – орлани, які розвідують, коригують та наводять на артсистеми армійців дрони камікадзе на кшталт ланцетів. Ворог завжди шукає артилеристів. Вони також, ну, тобто, бо це велика сила, також шукають, враховують, так же само і міномети. Все шукають, так як і ми працюємо, і вони. Ну, вони просто косі, а ми добре попадаємо. Гарне маскування у перерві між бойовою роботою, швидке відпрацювання цілей, укриття. Три складових успіху артилеристів під Бахмутом. Їхня точність – це життя піхоти. Що більше боги війни знищать ворожої техніки, живої сили та зірвуть атаки окупантів, то більше шансів втримати пошматоване місто і мінімізувати кількість наших втрат. Бо тому, що їх багато, вони лізуть. Нам давати тільки більше зброї, більше артилерії, більше снарядів, ми будемо тільки більше їх знищувати. Ну, рано чи пізно вони закінчаться, скільки їх би не лізло. А у нас вибору немає, у нас одна земля, нам тільки тут стояти до кінця. А в них вибір є завжди – розвернутися і піти назад до себе. Снарядів на цю гаубицю не бракує, каже Праздник. Хоча завжди підкреслює, хочеться більше. Вони, артилеристи, запевняє, готові працювати 24/7, аби швидше вибити
звідси ворога. Було би багато, було б ще набагато більше би роботи. Ну, тобто, хочеться завжди більше. В залежності від цілі самої, якщо буває, що танк передвигається, то більше може снарядів піти. Буває, що просто ціль набагато більша, більше снарядів потрібно туди пустити. Якщо нас так само перестріляли, ми з одного попали прямо, нам можуть сказати, що потрібно туди 3-4 запустити, якщо дивиться аеророзвідка знову ж таки, і можемо ще туди в добавку просто додати. А можемо так же само 5 снарядів, 3. Бувало таке, мій наводчик зі мною попадав з другого снаряду, бере попадання в танка. Безумовно, нам потрібна зброя. Якнайшвидше, якнайбільше, для того, щоб утримати цю лінію оборони і перейти в контрнаступ. Більше артилерії, снарядів, броньованої техніки. І тоді всю ту орду, яку кинув на Бахмут Кремль, можна було б відігнати або знищити, каже Олександр. На превеликий жаль, від того ленд-лізу, від тих обіцянок, що кругом звучать, знаєте, слово «халва в роті слаще не стає», і поки що ми не бачимо цього зброєння. Не бачимо цього зброєння, у нас достатньо там протипіхотних заходів і так далі, для того, щоб стримувати цю навалу. Але ефективно і адекватно відповідати ворогу і знищувати їхню техніку, на цій лінії оборони, на превеликий жаль, нам техніки не вистачає. Якої саме не вистачає? Важкої техніки, броньованої техніки, танків, той самий артилерії. За понад рік Великої війни країни-союзники передали Україні сотні тисяч одиниць найрізноманітнішої зброї. Від протитанкових ракетних комплексів «Джавелін» та «НЛОУ» до реактивних систем залпового вогню типу «Хімарс» та зенітно-ракетних комплексів «Насамс», «Айрісті», «Гепард». Такого зоопарку, як в сил оборони, немає жодна армія світу, жартують військові. Нині справа за важкою бронею – танками. За повідомленнями французьких високопосадовців, офіційний Київ вже отримав перші французькі бронемашини з нарізною гарматою калібру 105 мм. Перші «Леопарди-2» – сучасні німецькі танки, ще наприкінці лютого силам оборони передала Польща. Канадські «Леопарди-2» армійці нині опановують за кордоном. Загалом Україні обіцяють до 150 таких сучасних ударних машин. І саме вони складуть броньований кулак української армії у ході весняного контрнаступу, до якого країну посилено готують Сполучені Штати Америки, пише видання «Політику». Доки одна частина військ стримує та виснажує ворога під Бахмутом, інша, в тому числі новостворені підрозділи, посилено тренується, опановуючи за кордоном новітню техніку, надану країнами-партнерами. Це може так само бути, як зарубіжним, Сєвєродонецьком і таке інше, і іншими містами. Ми тягнемо час до певної події. Контрнаступ. Всі бачать озброєння, яке скоро прийде до нас. І всі розуміють, що до чого ми готуємо. Я не скажу виснаження, збивання потенціалу атаки. Все. Не більше, не менше. Ми не можемо зараз іти в контрнаступ, коли в них є такі величезні резерви. Ми просто чекаємо в глухій обороні, відтягуємо, відтягуємо, відтягуємо. Коли в них закінчуються резерви, ми можемо спокійно йти в контрнаступ. Це все елементарно. З точки зору втрат, на превеликий жаль, да, цей напрямок дуже складний. З точки зору військових дій, я би так не сказав. Тому що все ж таки порівняння з началом, початком війни, початком того, як наш батальйон «Свобода» розпочинав боронити нашу землю, то результат він позитивний, він, як кажуть, кидається в очі. Ми набуваємо досвіду, ми набуваємо професіоналізму, ми починаємо вже чітко, адекватно і якісно відповідати ворогові. Прометей, якому цього року виповниться 24, заряджений на битву та перемогу. А втрати, які несе під Бахмутом батальйон та бригада, каже, лише мотивують його побратимів ще більше нищити ворога. Якби було спокійніше, було б гірше. Хлопці заряджені саме на війну, на бойові дії, на знищення ворога. І саме активні дії заряджають їх далі. Зараз ми живемо лише бажанням помсти і все. Нам нічого не треба, просто вбивати москаля. Гіпотетичний відхід з Бахмута Прометей сприймає по-філософськи. Діятимуть, каже, так, яким буде наказ. Головне, наголошує, зберегти життя бійців. Доки ж відповідного наказу немає, сили оборони, серед яких і нацгвардійці, і далі цілодобово зменшують величезне угрупування ворога під і в розстріляному і зруйнованому місті. Не треба розцінювати вихід з будь-якого міста як щось неприпустиме. Треба подивитися так, як зробив наш ворог із Херсоном.
Він зберіг колосальну кількість солдат. Хоча вони могли всі полягти, і вони полягли б, якби вони не вийшли. Тут укріплені райони в Бахмуті. І зараз вони потерпають. Вони потерпають хвиля за хвилею, і вони закінчуються потихеньку, потихеньку. І ми будемо там, поки це буде діяти. Ворог має бути знищений. Чим більше дошкуляє? Морози чи болото? Ну, та я думаю, що нічого навіть не дошкуляє, кроме русні цієї. Я знаю, що я тут готовий до кінця бути і буду тут. Я знаю, що мені моє місце тут, не десь інше. У нас іншого вибору немає. Нам тільки вперед йти. Це наша земля. Вони можуть звідси втекти. Ми будемо все робити для того, аби звідси їх вибити. Доки от дійдемо до кордону 91-го року, тоді можна вже і видихнути чуть-чуть. Але недовго, бо того, що контракт, далі потрібно повертатися на службу. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!